цілі півтори неділі, що будуть дуже стихійні бідствия по телевізору, що дуже будуть зливи здоров'я. Чого ніхто з начальства, хоч я би одну минуту не подумав, що ні, таки треба хоч дві-три насосні включити зараз. Я працювала в дежурному режимі. У нашої маячки не робить одна насоса. У селі Пришип Слов'янського району відбувся фестиваль повітряних зміїв. Біля меморіального комплексу «Скорботний Янгол» зібралися понад півсотні мешканців Слов'янська, Краматорська, Соледару, Святогірська та навколишніх селищ, аби вшанувати пам'ять загиблих військових льотчиків. Скласти військову присягу. Тут буде готуватися збірна команда України до всіх міжнародних змагань, тому що ми близько до границі. Нам, допустимо, якщо зараз ми проводимо ці навчально-тренувальні збори до чемпіонатів Європи, світу, збірна Україна в Дніпропетровську або в Полтаві, це ж до границі треба 1000 кілометрів проїхати. Большая победа, потому что, на самом деле, с этой парой был пройден огромнейший путь. И они все время боролись, они все время шли, и они заслуживают. Нова маячка досі не оговталася від сильних дощів. За дві доби в селі випала річна норма опадів. У людей затопило городи, підвали, сараї, будинки. От подивіться, що робиться в хатах. Бачите, ото тут плита стояла, прямо завалила, там була прямо сюди. Я не знаю, що робити, помощі нема ні від кого. Дочка нігде не робить, 1400 пенсію отримує, а грошей нема, навіть на хліб не вистачає. Селяни заробляють на життя вирощуванням овочів. Через підтоплення жителі втратили частину врожаю, а з ним і джерело заробітку. У ситуації місцеві винуватять не тільки погоду, але й представників влади. У населеному пункті належним чином не працюють насосні станції для відкачування ґрунтових вод. Цілі півтори неділі, що будуть дуже стихійні бідствия по телевізору, що дуже будуть зливи здоров'я. Чого ніхто з начальства, хоч я би одну минуту не подумав, що ні, таки треба хоч дві-три насосні включити зараз. Я працювала в дежурному режимі. У нашої маячки не робить ні одна насоса. Повезіть зараз мене і покажіть, де робить насоса. На вчорашній день працювала 10 насосних станцій. Я говорю дані, то, що мені дає водне управління. Галина Михайловна, правильно? 10. Вчора 10. Галина Михайловна, я каждый день звоню и спрашиваю, сколько, чего. На сегодняшний день сколько, Галина Михайловна? 15 работает. Насосы не работают, все. Вы говорите, и никто за это не отвечает. Вот дело в том, что если бы вам пришлось компенсировать это все, вы бы узнали, что это такое. И как надо стоять там, там добывать просто, чтобы посадить. А это все пропало. Наразі в селі сформували робочу групу для визначення обсягу збитків. Селяни можуть написати заяви на отримання компенсації за втрачене майно та врожай. За словами голови Олешківської РДА, на сьогодні в резервному фонді районного бюджету на компенсації передбачено 400 тисяч гривень. На позачерговій сесії Олешківської райради депутати додатково виділили ще 230 тисяч. Є, якщо це будівля постраждала, і відсоток її або зношення, або відновлення, а по домогосподарству, точніше по городині, це дійсно ринкова вартість, оціночна вартість семенного матеріалу. Станом на понеділок рівень води в селі майже не знизився. Про це повідомляють місцеві жителі. Люди вимагають запустити на повну потужність усі насосні станції. Якщо до їхніх вимог не дослухаються, обіцяють вдатися до акції протесту. Поблизу села Томашгород, що у Рокитнівському районі, місцевий мешканець Віктор працював на полі. Помітив, що збирається негода. Сів на підводу і рушив додому. Зять там був. Він ще зять, я просив, щоб зять сів на коня теж з ним, на підводу. Той сказав, що ні, каже, де все. Зять їхав попереду, побачив, що блискавка стукнула. Він розвертається, я кажу, вже він. Ще скоро визивали, був без ознак життя. А він їхав якби над високовольтною лінією і туди десь якраз попало. Зять побачив, що щось кінь лежить, щось вернувся, то. Медики, які приїхали на місце, лише констатували смерть. Вбила блискавка і коня. Загиблому чоловіку було 65 років. Шансів врятуватись у нього не було.
Ну, головка і чоботи згоріли в нього, типу через ноги вийшло. Друга трагедія сталася через день у селі Рокитне. 64-річний Василь разом з дружиною працювали на городі. Налетіла гроза. Блискавка влучила у чоловіка. Він загинув миттєво. Жінка врятувалась. Надзвичайники вкотре нагадують, як потрібно себе поводити, якщо гроза застала на вулиці. Не наближайтеся до телефонних стовпів або високих дерев, особливо поодиноких. Не стійте поряд із залізною огорожею або іншими провідниками електрики. Не користуйтесь мобільним телефоном. У зоні блискавки не бігайте і не метушіться. Якщо гроза застала вас у дорозі, не виходьте з транспортного засобу та повністю закрийте вікна. Синоптики кажуть, у червні гроза буває часто. За 10 днів цього місяця у деяких районах області вона вже вичерпала норму. Якщо взяти історію взагалі всіх спостережень, то в нас в 1967 році було 14 випадків, була гроза. Це було максимум. Вже цього місяця ми вже вичерпали норму місячну, тобто місячна норма сягає 8 разів. У нас вже було по місту Рівному 6, по метеостанції Сарна також 6, по Дубному 7 разів. Тобто вже ми місячну норму грозових таких розрядів вже майже виконали. Норму вичерпали, але це не означає, що грози у цьому місяці більше не буде, кажуть у гідрометцентрі. Тому рівненчан просять бути обережними під час негоди. Краще перебувати у приміщенні. У ньому закрити вікна та вимкнути електроприлади. Також ні в якому разі не виходити на балкон. Анна Цук, Володимир Захаров, новини Рівного. У селі Пришиб Слов'янського району відбувся фестиваль повітряних зміїв. Біля меморіального комплексу «Скорботний Янгол» зібралися понад півсотні мешканців Слов'янська, Краматорська, Соледару, Святогірська та навколишніх селищ, аби вшанувати пам'ять загиблих військових льотчиків. У 2014 році восьмеро військовослужбовців летіли у розвідувальному літаку Збройних сил, у який поцілили бойовики. П'ятеро членів екіпажу загинули, відводячи літак від житлових будинків. Вони віддали свої життя, тому що вони по-другому поступили. Никак не могли, потому что гражданские жители, они тоже люди, у них есть семьи, да, дети, жены, родители, и поэтому просто по-другому поступить не могли. Досі на місці падіння літака лежать його уламки. Біля них побудували меморіал «Скорботний Янгол». Тут загиблих українських військових учасники вшанували хвилиною мовчання. На їх честь пролунали збройні залпи. Також присутні поклали квіти до меморіалу. 4 роки поспіль тут традиційно проходить фестиваль повітряних зміїв, який організовують учасники Краматорського клубу підприємців. Для дітлахів, для того, щоб вони і пам'ятали, що тут було, які трагічні события були. І раділи трошки, раділи життям, яке життя їм так зберегли ці, у тому числі ці герої, герої України. Ми присутні на не тільки на сумній роковині цих трагічних подій, а ще й на дуже оптимістичному фестивалі, фестивалі повітряних змій. І в цьому, мабуть, є велика символічність, тому що ми думаємо про життя, ми пам'ятаємо загиблих, але мріємо за життя. З кожним роком участь у фестивалі беруться більше учасників. Цього року приїхали учасники гуртка конструювання змій із Соледару. Привезли моделі змій, виготовлених своїми руками. Вони то от всі воздушні змії, з якими ми виступаємо, от вони зроблені руками наших учащихся. Ми приймали участь в минулому році здесь, от і в цьому році знову приїхали, тільки більш такою великою делегацією. В пам'ять про подвиг військових у небі над Пришибом замайоріло понад 100 повітряних зміїв. А організатори кажуть, головне для них – це посмішки та щасливі очі дітей, і аби над Донеччиною було мирне небо. Легендарні едельвейси до Коломиї повернулися бійці 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади. 8 місяців вони боронили державу на передовій, а нині біля меморіалу полеглим побратимам вшановують їхню пам'ять. Після імені кожного загиблого військовослужбовця – символічний дзвін. Солдат Воробій Іван Володимирович загинув 9 листопада 2018 року в село Желобок. Після поминальних заходів колона із кількасот армійців вирушила вулицями міста. На центральній площі Коломиї – урочисте шикування. Бійців 10-ї бригади Збройних сил зустрічають рідні та містяни. Дуже-дуже раді, що вернулися живі. Хотілося б, щоб вони вже не верталися туди, щоб спокій був
і діти бачили своїх батьків. Тетяна вже четвертий рік служить у складі гірсько-штурмової бригади. Каже, з дитинства мріяла потрапити до війська і залишатися там планує до перемоги. Хочеться миру, хочеться дати зрозуміти, що ми сильніші, ми переможемо. Не дивлячись ні на що, ми рухаємося вперед. Хочемо, щоб було мирне небо над головою. Для Володимира Боднара ця ротація була вже другою у складі бригади. До того служив добровольцем. Його після довгих місяців хвилювань зустрічають дружина і син. Я мушу держатися, його підтримувати. Більше всього підтримка для нього треба давати. Ну і мисль, що все буде добре, що він прийде живий, здоровий. Бували складні моменти. Бували моменти на одному з ФОПів, коли годину не міг там, чи навіть більше години не міг голову підняти, тому що снайпер працював. Крили трошки. В принципі, все одно в порівнянні з 2014-2015 роком зараз трошки легше. Все рівно так іде війна, йдуть бої, але набагато легше, ніж було в 2014-2015 році. З жовтня Едельвейси обороняли позиції на Луганському напрямку. За цей період втратили 10 бійців. На ротацію повернулися понад 2000 військовослужбовців бригади. З честю виконав завдання, справилися зі всіма поставленими завданнями, втримали територію. Не тільки втримали, а й просунулися в сірій зоні, зайняли більш вигідні позиції, рубежі. Ще раз показали, що Збройні сили України – це ті Збройні сили, з якими треба рахуватися всім Збройним силам. На площі бійцям вручили державні відомчі нагороди. Попереду в них місяць відпустки, а опісля – відновлення боєздатності. Ольга Рега, Сергій Попович, телеканал 402. Десантник Максим Мар'яш родом із Заставнівщини. Днями вояк разом із побратимами повернувся зі сходу України. Особисто для Максима це була третя ротація в зону бойових дій. Саме це повернення для військовослужбовця стало особливим, адже на нього чекала наречена, і Максим уже вирішив, що зробить протягом декількох наступних днів. Одружимось. Я кажу, це я не знаю, як це пояснити. Це відчувати треба. Це реально. 7 місяців чергували на телефоні, переписувались. Дуже важко, коли зв'язку нема. Молитва. Були обстріли, були такі гострі ситуації. Але слава Богу. Я думаю, що тільки Бог допомагає. Румун за національністю та український десантник. 51-річний Чезар Нікефориско служить в десантно-штурмових військах з 2016 року, але свій бойовий шлях розпочав ще у 2014-му, коли був призваний по мобілізації. За час війни десантник виконував завдання як в Донецькій, так і Луганській областях. Після 8 місяців перебування на Сході повернувся додому, де його очікувала дружина та троє дітей. Скажемо так, віддих був хороший, нормальний, все було весело. Все як має бути. Все як обично. Додому ми хочемо, та ми додому хочемо постійно. Але ми розуміємо, що і там треба робити якусь роботу. Це наша робота, ми мусимо її виконувати. З нагоди свого повернення після 8-місячного перебування в зоні проведення операції об'єднаних сил більше 200 вояків 3-ї батальйонно-тактичної групи 80-ї окремої десантно-штурмової бригади влаштували урочистий марш чернівцями, де їх зустріли городяни. Крокували воїни-десантники вулицями міста, тримаючи в руках портрети загиблих побратимів. За роки війни підрозділ втратив 24 військовослужбовця. 300 десантників було поранено та травмовано. На жаль, будь-яка війна не обходиться без втрат. Але ми знаємо, що ці втрати, які ми понесли, вони є недаремні. І ці втрати забезпечують, напевно, де сьогодні і наше існування. Петро Гайдашук, Сергій Бабій, чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
8 червня у 8-му навчальному Чернігівському центрі Державної спеціальної служби транспорту Міністерства оборони України призовники весни 2019 року чітким кроком один за одним виходили для прийняття військової присяги на вірність українському народу. Скласти військову присягу. Я Шендерович Сергій Володимирович, вступаю до військової служби, урочисто присягаю українському народу, завжди будь-яким вірним і вірним. Цей день до лав захисників нашої держави приєдналося 327 юнаків з усієї України. На урочисте складання присяги завітав чернігівський міський голова Владислав Трошенко. Він разом з генералом-лейтенантом Миколою Мальковим привітав новобранців з таким рішучим кроком у житті, наголосивши, що часи, проведені в армії, не пройдуть даремно. У цей час служби в армії я по собі можу сказати, що це не той час, який ви втратите, а це той час, який допоможе вам стати чоловіками, і ви не здружите це, пройшовши певну школу в рядах Збройних сил, в гражданському житті. Тому я всіх родичів закликаю не хвилюватися. Це нормальний крок роблять ваші сини, онуки або брати. Через це треба пройти, щоб вони стали нормальними чоловіками. Ті умови, які сьогодні забезпечив командуючий спеціальними транспортними військами Збройних сил України, я скажу, що це на рівні європейських умов. Ми подивилися сьогодні і санчасть, і збудовано власними силами гуртожитки вже для офіцерів. Багато солдат лишається потім на службу. Після складання присяги частина військовослужбовців буде розподілена по підрозділах, а частина залишиться в навчальному центрі. Тут готують фахівців з різних спеціальностей – командирів відділень, саперів, водолазів, кранівників, механіків та інших. Заступник голови адміністрації Державної спеціальної служби транспорту Степан Гута розповів, що більшість хоче отримати ліцензовану спеціальність, адже після її опанування можна буде працювати і після армії. На сьогоднішній день основне завдання навчального центру – підготувати фахівців, потрібних для підрозділів, які сьогодні виконують задачі. А Державна спеціальна служба транспорту виконує задачі і в зоні ООС, і задачі в цілях Міністерства оборони. На сьогоднішній день 39 спеціальностей готується в навчальному центрі, із них 14 ліцензованих. Що таке ліцензовані? Це військовослужбовці проходять курс навчання і отримують ліцензоване свідоцтво, яке і в державі, тобто є державна спеціальність. Проходить службу і отримує свідоцтво. Після 2-3 місячної підготовки будуть відібрані найкращі військовослужбовці, які будуть готуватись стати командирами, молодшими командирами в підрозділах. Аби підтримати своїх синів, братів, онуків та просто друзів, до Чернігова на присягу з'їхалися люди з різних куточків України. Тут і Донецьк, і Львів, і Івано-Франківськ. Дехто з батьків каже, що не очікували, що сини підуть у армію, були здивовані, але згодом підтримали їх вибір. З воєнкомату прийшла повістка, а я, та як мати-одиночка, і пішла відказувати. Що, ну як, кажу, такі роки, я вже старша, і він лише тільки один мене. Кажу, Андрюша, ти не підеш, пішла в воєнкомат, все. Дали дозвіл, а потім він приходить, каже, ні, мам, я йду. Він сам вибрав, сам рішив йти до армії. Ніхто його не примусив, нічого, то його сам вибір. Хто ж заслужив? Мусив він служити, а як же? Данило Житенко родом із міста Бахмут, Донецької області. Йому 21 рік. Вирішив йти до армії, коли прийшла повістка. Зізнається, спочатку було складно, але згодом звик. Перші тижні дуже складно було привикнути до режиму, як сказати, режиму питання, режиму дня-ночі. От. А потім вже постійно привик і вже стало гораздо легше. Офіцери переконані, що армійська служба робить з хлопчиків чоловіків. Привітав вже солдат і військовий оркестр навчального центру своїм виступом. We'll be right back.
На Дніпропетровщині триває реалізація проєкту іноземних партнерів з адаптації та всебічної підтримки демобілізованих військовослужбовців. Її першочерговим завданням є реабілітація учасників бойових дій, а також створення умов для їх розвитку шляхом здобуття освіти. За словами посадовців, нині учасниками проєкту є вояки з декількох регіонів країни, котрі прагнуть змінити своє життя на краще. Це програма, яка діє на три області – Львівська, Київська і Дніпропетровська. І вона складається з 7 кроків від подання заявки до отримання нової професії. Зміст в тому, що якщо ветеран дійсно мотивований, якщо він виявив бажання та захистив свою, так скажемо, мету, то він отримає грант 400 євро на навчання за новою професією. Тож протягом наступних декількох днів на вояків регіону очікує безліч цікавих та інформативних тренінгів, під час яких експерти нададуть вичерпну інформацію щодо актуальних грантів на навчання. Однак найбільш актуальними в рамках цього проєкту є курси психологічної адаптації та соціалізації учасників бойових дій на сході України. На мій блок саме психологічна інтеграція, моє завдання – пояснити хлопцям, що життя продовжується, і ті переживання, вони бувають часто трагічними, які переживають люди на війні, і як їх можна інтегрувати в сьогодення і щоб продовжувати далі життя, грубо кажучи. Тому що люди, які, скажімо так, бачили смерть, вони мають досить унікальний досвід і вижили. Але дати зрозуміти, моє завдання, по суті, розказати, що відбувається з ними з психологічної точки зору, навіть з фізіологічної точки зору. І як вони можуть це застосовувати, вже повернувшись сюди, цей досвід. Бо досвід – це завжди, який би він не був, прибрати його негативну сторону, він збагачує людину. Об'єктив, 27 канал. Центр веслування та водних видів спорту із інфраструктурою «Водна арена Тернопіль» запрацює вже у 2020 році. Поки ж будівництво у самому розпалі. Щоденні дощі нарешті припинилися, їх замінило палюче сонце. Та це не заважає працівникам компанії-підрядника продовжувати роботу. Ми готуємо трибуну і готуємо вишку цю, яка має бути в цьому році вже здана. Цього року, згідно з планами, тут мають завершити усі будівельні роботи, а також провести благоустрій території, облаштувати пішохідні доріжки, заїзди та виїзди. Суддівська вишка, тут внизу конференц-зал, секретаріат, коли проводяться змагання, сидять судді, оприділення результатів, це функціонально для роботи, для суддів, суддівська вишка. Внизу тут буде конференц-зал, з тої сторони тут буде їдання, для спортсменів. Тут глядачі, далі в другій черги там планується ще велике таке приміщення, де будуть і гостиниці, і місця для зберігання човнів. Також задній трибун. Планується також місця для проживання, готель, де десь ми так розраховуємо по показниках, що де-то ми розмістимо до 200 чоловік. На наступний рік залишається, для того, щоб вже повноцінний комплекс, доробити систему старту і фінішу, об'єднаний канал, а також системи відведення води. Істоки, оскільки тут ми не можемо підключитися до існуючої в місті каналізації, необхідно буде будувати окрему свою мережу. Водна арена Тернопіль за задумом повинна стати важливим інфраструктурним об'єктом України та відігравати потужну роль у розвитку спорту. У веслувальному каналі можна буде проводити змагання світового масштабу із різних водних видів спорту, як-от веслування на байдарках і каное, на драконах. Також тут можна буде проводити змагання із ігрових видів спорту на воді, як-от канаполо, та різноманітні видовищні свята на воді. Тут буде готуватися збірна команда України до всіх міжнародних змагань, тому що ми близько до границі. Нам, допустимо, якщо зараз ми проводимо ці навчально-тренувальні збори до чемпіонатів Європи, світу, збірна Україна в Дніпропетровську або в Полтаві, це ж до границі треба 1000 кілометрів проїхати. Роботи зі спорудження водної арени Тернопіль тривають уже другий рік поспіль. Робиться на умовах співфінансування з міського бюджету і з державного бюджету, зокрема,
попередньому році 10 мільйонів було виділено з державного бюджету, 7 з бюджету міста Тернополя. В цьому році також виділено 10 мільйонів з державного бюджету і 7 мільйонів з бюджету громади міста Тернополя. Водна арена Тернопіль, за словами міського голови, значно пожвавить не лише спортивне, а й туристичне життя Тернополя. В столиці Хорватії зазвучав гімн України. І все завдяки павлоградським спортсменам. Олексій Бровай, Владислав Амарчук стали золотими призерами чемпіонату Європи з акробатичного рок-н-ролу. На паркеті зустрілися 78 спортсменів з 13 країн. І Україна показала найпотужнішу школу. Переможців у рідному Павлограді зустрічали оваціями. Така велика перемога, бо насправді з цією парою пройдено величезний шлях. Вони весь час боролися, йшли. Вони заслуговують. Настав момент, коли нам все повернулося сторицею. Олексій і Влада разом танцюють вже близько 10 років. Їхнє життя – це виснажливі тренування і робота на сцені. Вони самі не очікували, що стануть найкращими. Спочатку не повірили, це було так неочікувано. У цій поїздці менше за все очікували перемоги. Усіх своїх суперників знаємо і поважаємо, так як і вони нас. Ще одна пара з Павлограду увійшла до десятки найсильніших – це Ілля Шиков і Катерина Сачко. У нас два місяці тому ми були на Кубку світу у Польщі. Ми посіли 5-те місце. Тоді почалися усі наші досягнення, можна так сказати. На чемпіонаті Європи ми виступали вже вдруге, але у фінал вийшли вперше. Страшно було, коли ми стояли після танцю і чекали на результат на табло. Тоді, звісно, переживали. Як виявилося, все добре. На жаль, не змогла полетіти з дітьми на чемпіонат Європи. Трансляцію дивилася вдома. Кожен вихід дітей на майданчик був стресом для мене, але діти молодці, впоралися. Без тренера, звичайно, важче, але вони молодці. Чемпіонат Європи – дуже круто. Тепер у зіркових пар попереду нові випробування – Кубок світу. Тетяна Волкова, Єгор Митник. Новини Петерка.